Живі квіти в горщиках є, мабуть, практично в кожній оселі. І найчастіше ці ємності пластикові. От 20-річний Євгеній вирішив запропонувати квітоводам авторські горщики і кашпо з бетону. І кожен виріб абсолютно неповторний. После того, как я увидел подобные работы в интернете, захотелось что-то подобное попробовать изготовить самому. Вот. И со временем обычные серые горшки вот, начали видоизменяться во что-то вот такое вот мраморное, на какие-то работы вот такие вот с такой вот позолотой. Опанувавши мистецтво створення горщиків, Євгеній вирішив спробувати використовувати стабілізований мох, а заразом вирощувати квіти. І це у нього також вийшло. Кілька живих експонатів також приніс на виставку. Цветами, растениями никаким не увлекался, но вот как начал заниматься горшочками, начал увлекаться суккулентами. Это такие растения, которые в природе растут в засушливом климате и требуют очень редкий полив, там раз в 1-2 недели. Загалом молодий майстер працює в кількох техніках і створює роботи в стилі мармуру з використанням золотавих частинок та вкраплень з інших матеріалів. Усім відвідувачам своєї першої виставки Євгеній дарує сувенір – маленьке сердечко з бетону. Те, що молодий чоловік займається таким, а не чимось другим, це вже говорить про те, що він на правильному путі. Я удивлена і восхищена. Я не думала, що в такому возрасті молодий чоловік і вже на такому професіональному рівні може виготовляти такі речі. Я вважаю, що це вже произведення практично іскусства. Роботи Євгенія настільки неймовірні, що я не втрималась і придбала ось цю композицію просто з виставки. За новації у творчому світі Покровська та з нагоди першої виставки автора нагородили подякою. Та, мабуть, найбільша нагорода для хлопця – зацікавленість містян його творчістю. Виставка триватиме в бібліотеці імені Шевченка до 20 серпня.